Мої вітання, шановні глядачі. Інформаційний вечір на телеканалі «Галичина» триває. В ефірі «Позиція Галичини», головне суспільно-політичне ток-шоу «Прикарпаття». І сьогодні будемо говорити про ситуацію в медичній сфері. Чи варто нам очікувати нової хвилі загострення коронавірусу? Наскільки вона може бути небезпечною? Наскільки заклади охорони здоров'я до неї готові? Чи вистачає вакцин? І мавпяча віспа, як її розпізнати? І до чого нам варто всім готуватися? Запитаємо сьогодні гостей студії. Нашими спікерами сьогодні є Руслан Савчук, головний державний санітарний лікар Івано-Франківської області, генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб, заслужений працівник охорони здоров'я України. Доброго вечора. Також разом з нами Ольга Савчук, директорка Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги Івано-Франківської громади. Вітаємо вас. Доброго вечора. З нами сьогодні ввечері Радислав Петрів, лікар-психолог Івано-Франківського обласного фтизіопульмонологічного центру. Вітаю. Приєднався до нас Ігор Гережак, доктор медичних наук, професор кафедри інфекційних хвороб та епідеміології Івано-Франківського національного медичного університету. Вітаємо вас. Також Микола Стовбан, генеральний координатор з вакцинації Івано-Франківській області, головний лікар Івано-Франківської обласної клінічної інфекційної лікарні. Доброго вечора. Доброго вечора. І Володимир Дзьомбак, виконувач обов'язків директора департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації, заслужений лікар України. Доброго вечора. Доброго вечора. Закликаємо наших глядачів також долучатись до нашої розмови. Ми працюємо в прямому етері. Телефонуйте, пишіть нам свої коментарі в мережі Facebook. Ми будемо зачитувати запитання до наших гостей, а також номери телефонів прямого ефіру 034-255-6019 та 067-428-4606. Отож, зачекаємо ваших запитань впродовж усієї програми. І хто дивиться нас у мережі Facebook, закликаємо вас приєднатися до голосування. Нам цікаво, скільки разів ви вже вакцинувалися від COVID-19. Власне, варіант відповіді 1, 2, 3 чи жодного. Пишіть, тобто вибирайте цей варіант. А якщо серед наших глядачів є такі, хто отримали вже другу бустерну дозу, тобто 4 рази вакцинувалися, знаємо, що такі люди теж є, пишіть у коментарях, можливо, нам теж буде цікаво порахувати, скільки у вас є. Отож, переходимо до дискусії. Власне, переходимо, розпочинаємо нашу розмову. Перше запитання, очевидно, до Володимира Дзьомбака, який виконує обов'язки директора департаменту охорони здоров'я Франківської обласної державної адміністрації. Володимир Богданович, до вас запитання наступного характеру. За минулий тиждень, як було повідомлено, в області було виявлено 5 летальних випадків через ковід. Ще поза минулого тижня ця цифра була 0. Зрозуміло, що в порівнянні з піковими періодами минулих років ці цифри не є такі трагічні, але однак ми розуміємо, що це людське життя. І, власне, чи насторожує вас ці показники? До чого ви готуєтесь зараз? Ну, на початок такого підсезону негативного, тому що осінній період це завжди відмічається як зростання як ковід-захворювання, так само і грипу. Він має особливості ті, що все-таки війна дещо нівелювала от питання коронавірусу, тому що на слуху агресія України, війна, і дещо люди трошки заспокоїлися, хоча ті цифри, які ви назвали, дійсно за минулий тиждень 5 людей загинуло, і якщо дивитися динаміку навіть захворюваності, то ми бачимо, що протягом цього тижня збільшилася кількість виїздів швидкої. Якщо було там тиждень тому було 5 виїздів швидкої допомоги до хворих, то на даний час 27. Якщо ми говоримо про те, що бачимо, що кисневозалежних важких випадків дещо збільшилося, ми збільшили кількість реанімаційних ліжок. Також поступлення, коли були в стаціонар протягом доби 5-7, то на даний час до 30 людей поступає в стаціонари. І відповідно, якщо дивитися динаміку за минулі роки, то в березні 21-го року, коли у нас було розгорнуто практично половину нашого ліжкового фонду області, це 4220 ліжок, і зайнятість була практично 83-84%, то на даний час у нас перебуває в стаціонарі 312 хворих. Зайнятість, відповідно, на
на розгорнутих 1156 ліжках, і зайнятість складає 30%. Коли брати зайнятість і кількість людей, які перебувають, це вроді невеликі цифри, 312, але минулого року, перед тим, яке було значне зростання, у нас в цей період також було 321 людина. Тобто нам не потрібно заспокоюватися. Все ж таки ті речі, які ми давно говорили і завжди говоримо, що профілактика, вакцинація, це вже є важливо, то все-таки цього потрібно дотримуватися. Тому цифри говорять про те, що якщо ми нічого не будемо робити, то все-таки буде якісь далі захворювання. Хоча із особливості є те так само, що третина людей у нас практично вакциновані. Про вакцинацію ми ще зараз поговоримо. Давайте, от, власне, ці цифри, які озвучив Володимир Дзьомбак, питання до Руслана Савчука. Це говорить про що? Про те, що ситуація в області загалом стабільна? Чи нам потрібно готуватися до якихось, можливо, пікових знову зростань? Ви бачите, от протягом 38-39 тижня ми бачимо дійсно деякі зниження захворюваності в порівнянні з попередніми тижнями – 37, 36, 35. Тобто маємо зниження на 4,2 відповідно відсотки і 3,7 за минулий тиждень. А це не повинно нас розслаблювати в питанні того, що ми не повинні десь там одягати маски, що ми повинні десь там тримати більшу дистанцію між людьми, які є інфіковані сьогодні і можуть потенційно інфікувати здорову людину. Але в продовження навіть питання летальності, яке ви сьогодні в першу чергу підняли, то хочу от таку нести ясність. Ми в цьому році маємо 465 випадків летальних від початку року і станом на кінець вересня місяця. І в порівнянні за 2021 рік ми мали 1368 випадків. Якщо так проаналізувати за 3 роки пандемії вже, а ми вже живемо третій рік пандемії, то ми маємо цього року від початку 2022 року 63 тисячі нових випадків, які є лабораторно підтверджені. Ми мали 45 тисяч випадків у 2021 році за такий же період, за 9 місяців. І ми мали 13840, якщо точно вже, у 2020 році, коли почалась тільки пандемія. Тобто ми наростаємо по захворюваності, хоча ніби виглядає, що на вулиці все спокійно, менше людей в лікарнях і так далі. Ми маємо і надалі активні такі вогнища, скажімо так, от інфікованих хворих. Це де найбільше зараз іде активність суспільства. Так? Це такі райони, як Івано-Франківський. Ми надалі спостерігаємо це і по Косівському району, тобто такі великі, я би назвав такі епіцентри і великі концентрації людей. Ми також побачили цього року такі хвилеподібне вже от зростання і зменшення рівня захворюваності. До прикладу, ми мали 26 січня цього року найбільший показник захворюваності за добу. Це 2862 нові випадки за весь епідсезон, за весь час пандемії. Тобто тоді нас це насторожило, це був який там, це був четвертий тиждень так, цього року. Далі ми мали поступове десь наростання, зниження захворюваності. І так, знаєте, тиждень з 5 по 11 мали зниження захворюваності, далі було знову наростання. І зайшовши вже в літній період, ми спостерігаємо, як і вже попередні роки пандемії, так, ми бачимо таке от зниження активності епідемічного процесу так, і маємо низькі показники захворюваності. Тобто, але в той же час ми розуміємо, що зараз може бути підвищена активність цього епідемічного процесу, оскільки зараз заходимо вже, ми з 1 жовтня зайшли в епідемічний сезон по грипу та ГРВІ, який триває з 40-го тижня по 20-й тиждень наступного року. І зараз якраз відбувається ще плюс то нашарування, яке зараз є з грипом і з ГРВІ, де може нам робити таку змиту клінічну картину, про що ми, напевно, далі будемо говорити. Тобто ми повинні зараз готуватися до зростання захворюваності на тій підставі, що сусідні області дають нам 3 і більше відсотка зростання протягом цих попередніх тижнів, які я зараз називав, де у нас є зниження ніби. Тобто це і Львівська область, це і Закарпатська область давала нам, так, ну і Рівненська теж. І на фоні України в цілому, якщо брати так, підрахувати всю захворюваність, ми маємо 3% плюс захворюваність. Порівняння з тим, що маємо, знову ж таки, незначне зниження захворюваності. А давайте пана Ігоря Грижака запитаємо, як ви прокоментуєте ці цифри, які сказав, назвав Руслан Савчук, на які, скажімо так, на якому етапі зараз розвивається епідемія? Ну, тут дуже складні процеси, як справді, відображені в тих цифрах. Тому що тут відображено, по-перше, покращення роботи всіх медичних закладів на виявлення хворих.
Тобто на початку, в першому році, дуже мало було тест-систем, не було це все відпрацьовано, цю логістику і так далі. Тепер, в минулому році більше, і тепер вже по максимуму ми наблизились фактично по цій роботі до рівня західних країн, що ми можемо осягнути практично обстеженням всіх людей з ГРЗ, всіх контактних, і таким чином можемо виявити все. Але з іншого боку, ми знову ж таки, як пан Руслан зауважив, зменшується кількість хворих в стаціонарах і зменшується летальність порівняно з попередніми роками. Знову ж це відображає те, що ми виявляємо легкі випадки, субклінічні випадки, а тяжких все стає менше в зв'язку з тим, що помінявся штам вірусу. Він став цей омікрон, зараз омікрон-2 йде. Значить, що він трошечки менше вражає глибинні структури легень, верхні дихальні шляхи, не дає такої важкої клініки, не дає летальності. І це тому от, і на фоні військових дій, на фоні великого переміщення населення, як внутрішньопереміщених осіб, так і військових, це прекрасний показник, я вважаю, що ми тримаємося на такому рівні захворюваності, не вище, наприклад, як Німеччина благополучна, не вище, як Іспанія, не вище, як Італія і так далі. Тобто, попри наші негаразди соціальні, ми ще дуже непогано тримаємося. У нас є телефонний дзвінок, можемо послухати зараз думку нашого глядача. Доброго вечора, вітаємо вас в ефірі і слухаємо ваші запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене є таких два запитання. Я тільки щойно прочитав, що в Україну завезли 500 тисяч доз зі Швеції вакцини Comirnaty Original Omicron BA1. Це спеціально для варіанту Omicron і виключно для бустерної дози. Я теж хочу зробити бустерну дозу, я хочу знати, що саме цей, тому що ті попередні вони для іншого штаму, інших штамів були. А оцей, що зі Швеції звезли, чи є вони вже в Івано-Франківській області, ці вакцини. І друге питання, чи все ж таки не пора все ж таки ввести маски в громадських місцях? Це ж не тільки, рахуйте, коронавірус, а це зараз тут грип, наприклад, два сезони на грипу фактично не було. Це завдяки тому, що маски носили. Це ж таки в громадських місцях і в транспорті особливо. Оці два питання хочу запитати. Дякуємо за ваше питання. Давайте на першу частину, на перше запитання відповість Микола Стовбан, на друге, очевидно, Руслан Савчук. Добрий вечір, студія, добрий вечір, колеги. Стосовно вакцини, яка називається не Pfizer Comirnaty, Pfizer – це компанія-виробник. Так ось, справді є така вакцина, яка називається Comirnaty Tris. Вона завезена в наш, вона буде завезена в наш регіон на протязі двох наступних тижнів. Проте в нас ще є вакцина Pfizer, вакцина компанії-виробник Pfizer, вакцина Comirnaty в кількості на залишку 11 тисяч. Що одна вакцина, що друга, вона запобігає тяжкому перебігу. Вона не каже, що ти не будеш хворіти чи омікроном 1, чи омікроном 2 ковіду, маю на увазі, збудник, якщо буде. Неважливо. Це буде легкий перебіг або середньої тяжкості, який не потребуватиме госпіталізації. Неважливо, якою вакциною вакцинуєшся. Важливо, щоб ти вакцинований був. Людина будь-яка має право вибрати, громадянин нашої держави має право вибрати вакцину. Всі вакцини захищають практично однаково від COVID-19, від будь-якого збудника. Проте, якщо людина хоче вакцинуватися Comirnaty 3 з тою вакциною від омікрону 2, то вона може звернутися через 2 тижні по місцю проживання до свого сімейного лікаря. Ми отримаємо ту вакцину, яка зайде, і ми повідомимо це в засобах масової інформації. Поки що її немає, так? У нас є... Володимир Дзьома, будь ласка. Я не в курсі, то тільки недавно перед тим, як я йшов на ефір, зайшов наказ Міністерства охорони здоров'я. Ми якраз планували за цю середу говорити. Цього тижня вже вакцина є в Україні. Протягом цього тижня вона має поступити до нас в область. І планується, що все-таки на той тиждень ми зможемо вакцинувати наших громадян даною вакциною. Знову ж таки, те, що глядач досить обізнаний і сказав, що це є для бустерної дози, так, звичайний Comirnaty буде використовуватися для вакцинації першою і другою дозою, а дана вакцина буде використовуватися для бустерної першої і так само другої дози.
Стосовно масок, бо і глядач про це запитував, і попередньо говорили ви, пане Володимир, за те, що люди забули про маски. Чи потрібно відновлювати масочний режим? І які зараз плани взагалі в епідеміологів? Якщо дозволити, хочу продовжити ще сказану думку паном Ігорем. Зараз потрібно зафіксувати, що у нас циркулює активно штам вірусу омікрон. Своїми субваріантами, своїми підвидами. Тобто зараз якраз говорять ті цифри, які ми сьогодні обговорювали вже, про те, що він є висококонтагіозний, і швидкість передачі цього вірусу практично є блискавичною. Але він дійсно, як каже пан Ігор, має там іншу клініку, тобто іншу клініку, має легші симптоми, і ми сьогодні маємо меншу госпіталізацію, і, дякувати Богу, маємо меншу кількість летальних випадків. Стосовно маскового режиму, напевно, кожен для себе зараз повинен прийняти рішення, що ця маска необхідна для власної ж безпеки. Тому що зараз, на даний час, ми поки що не розглядаємо питання введення обов'язкового маскового режиму та носіння цих масок в громадських місцях або введення якихось додаткових заходів, таких як локдаун і так далі. Тобто ці маски я рекомендую як епідеміолог одягати вже самостійно, не дочікуючись якихось рішень комісії ТЕБ та НС, рівня державного чи нашого регіонального. А взагалі був відмінений масочний режим чи не був відмінений? Масковий режим, як такий, він не був відмінений. Єдине, що на фоні, бачите, низьких показників захворюваності, низької активності процесу передачі вірусу, всі для себе прийняли рішення вже маски ці зняти. Є така погрішність серед наших громадян, ну, напевно, і серед нас так само. Ви називали два райони, де є підвищена активність по захворюваності. Це Івано-Франківський і Косівський. З нами Ольга Савчук. Відповідно, мене цікавить питання по місту Івано-Франківську, яка ситуація зараз? Я не можу в цілому по місту Івано-Франківську ситуацію сказати. Можу сказати про тих людей, які підписали декларацію з лікарями нашого закладу. Ми спостерігали, вірніше, навіть ми попереджали. Ми розуміли у червні, що буде підвищення епідеміологічного порогу. Чому? Тому що ми дивимося про епідситуацію у світі. Ми не тільки дивимося, що у нас має відбуватися обов'язково восени, тому що закономірно піднімається ГРВІ, з'являється у нас грип і так далі. Ми повинні розуміти, що ми зараз живемо в такому періоді і режимі, коли у нас постійно все змінюється. Ми не знаємо, який у нас епідсезон буде завтра, який епідсезон буде, наприклад, навесні. Ми бачили, що в США з'явився омікрон, з'явився той підтип кентавр. Ми бачили, що в Великобританії зростає велика кількість захворюваності. По попередніх наших досвідах ми бачимо, що через півтора, через два місяці, в нас ж люди активно їздять з Великобританії, з США, війна дещо це припинила, але все ж таки є категорія населення, яка їздить. Тому ми розуміли, що через два місяці ми цей кентавр будемо мати в себе. Ми до нього готувалися яким чином? Ми як могли закликали вакцинуватися. Хочу сказати, що літом практично активності до вакцинації не було. У нас було в достатній кількості вакцини. У нас було в достатній кількості Pfizer, якого всі хотіли. У нас працювали всі 5 кабінетів щеплень, не було черг, але люди неохоче вакцинувались, тому що так, закономірно літом вірус, ну, він зупиняється, тому що для нього некомфортно розвиватися в цей період часу. Літом, все-таки, незважаючи на війну, частина населення їздила відпочивати, займалася зовсім іншими справами. Ну і, відповідно, кінець серпня ми мали вже те, що з'явився у нас омікрон. І з чим ми стикнулися? З дуже цікавими речами, чому я кажу, що ми живемо в такий цікавий період і не знаємо, що буде далі. Яка клініка на сьогоднішній момент, яку ми фіксуємо власне в себе? Я тільки можу говорити про ту амбулаторну медичну допомогу, яку ми надаємо. Вірус на сьогоднішній день має три клінічні картини. Вони дві абсолютно нетипові для попередніх хвиль, одна більше-менше типова. Перша – це те, що починається в людей практично із розладів травлення. Клініка 2-3 дні без підвищення температури тіла. Чітко людина пов'язує, що вона з'їла несвіжі яйця, несвіжий салат і так далі. Лікується 2-3 дні амбулаторно самостійно, третій-четвертий день з'являється підвищена температура тіла, з'являються скарги з боку горла, ми підозрюємо, що це вже є ковід, запрошуємо людину на прийом, робимо тест, він позитивний. Тобто такого в нас раніше не було. І перебіг пробігає, ну, ми б думали, що це аденовірус, ті перші віруси, які ми знаємо, 2-3 дні і практично людина виздоровлює. Ми даємо противірусні препарати, ми маємо в достатній кількості молнупіравіру, хоча ми даємо його не всім, ми визначаємо тактично, це і група ризику обов'язково
не отримують, ну і за важкістю клінічної картини. Друга група – це така група, яку взагалі плутає на сьогоднішній день практично всю клінічну картину, це звичайний невіч, звичайний ГРВІ, ГРЗ. Тобто запідозрити ковід такого пацієнта неможливо. Нереально прибігає як звичайний нежить, масивний нежить. Єдине, що відрізняє, якщо брати попередні картини просто 2-3 дні, людина сидить з рушником. І цей нежить дуже важко зупинити, особливо враховуючи ті доступні препарати, які на сьогоднішній момент є. Позитив в тому, що знову ж таки 3-5-7 днів звичайне ГРВІ, воно закінчується, завершується, людина стає працездатною, приступає до роботи. І все-таки є та третя типова клінічна картина. Я так розумію, що ці люди – це ті пацієнти, які все-таки госпіталізовуються в подальшому. Це люди, в яких починається клініка з дискомфорту з боку горла і з проявів тонзиліту. З підвищення температури в першу добу – це є наші такі пацієнти, які потребують надзвичайно пильної уваги. І ми таких пацієнтів просимо в перший день зв'язуватися з сімейним лікарем. Тому що одна-дві доби і може бути, в принципі, вже пізно, стан може бути важкий. Цей пацієнт повинен отримувати молнупіравір, якщо це є умови амбулаторні. Протягом доби ми спостерігаємо. Пульсоксиметри вже мають всі. Це саме такий популярний гаджет, який тепер є у домашніх умовах. І якщо ми бачимо, що ситуація ускладнюється, і тим більше, якщо пацієнт з групи ризику, ми таких пацієнтів намагаємося госпіталізувати. Благо, що в нас на сьогоднішній момент працюють заклади, в нас є вільні місця, в нас немає такої тої панічної ситуації, коли ми дзвонили 11 година ночі до всіх керівників тут присутніх і просто просили місце, як для своїх родичів, тому що біда, людина задихається, сатурація 80, а місця немає. Будемо сподіватися, що все-таки природа нас пошкодує, і оці мутації, які будуть відбуватися в наступному, вони все-таки будуть легші. Тому що науковці дуже переживали за те, що може бути мутація вірусу, який буде привертати увагу. Ну, є така категорія мутацій. І насторожувати. І все-таки казали, що ці омікрони, які будуть наступні, вони будуть насторожувати. На щастя, те, що ми спостерігаємо сьогодні, ну, все-таки нам якось дали трошки передихнути. Дякую, пані Олю. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, що нам можна ставити питання, телефонуючи в студію, або пишучи їх на нашій сторінці у Фейсбуці. Я трішки пізніше їх зачитаю, поки що послухаємо нашого глядача. Доброго вечора, вітаємо вас. У мене є запитання, що робити, коли я не можу щепитися? Мені противопоказане щеплення. І я ходжу в масці, але я не згідна з тим, що то масковий режим не відмінили, але хто хоче ходить, хто хоче не ходить. Фактично ніхто не ходить в масках. Де б не було, чи в магазин, чи в поліклініку йде, всі без масок. Дякую. Дякуємо за ваш дзвінок. Я хочу Радислава Петрова, як психолога, запитати. Ну, зрозуміло, 2,5 роки ми в такому тривожному режимі очікування. І тут ще бачимо 7 місяців війни. І зрозуміло, що людям дуже важко себе психологічно змушувати і маски носити, дотриматися дистанції, тому що є інші ризики. От як би ви прокоментували з психологічного погляду все те, що з нами зараз відбувається, і наскільки важко себе змушувати дійсно дотриматися таких правил безпеки? Я так правильно розумію, чому люди не хочуть вдягати маски? Ну, і чому люди не хочуть, як людей заохотити вдягати маски, на вашу думку? Ну, заохотити, мабуть, може тільки, якщо хвороба почне набагато більше поширюватися і буде протікати тяжче, тому що тоді це має характер стресу, і воно стосується великої кількості людей, і тоді люди самі починають пильнуватися. Але нагадаю вам, і по історії, як розвивалася ця епідемія, як ми вдягнули маски. Тобто, коли не впускали в громадський транспорт, коли не впускали в магазини. Тобто, це були певні управлінські рішення, які змушували людей дотримуватися такого маскового режиму. Очевидно, що зараз такої небезпеки для населення в цілому немає. І, як сказав пан Руслан, це є маска, це є радше засіб себе вберегти.
І да, дійсно, вона є досить таки ефективною, і ті люди, які не можуть щепитися, мають якісь певні протипокази, хоча їх є на сьогодні там зовсім-зовсім небагато, і пані Оля може сказати більше про це, оскільки сімейні лікарі визначають ці протипокази і так далі. Тому, властиво, треба пильнуватися самому, якщо є такі загрози. Тим паче, на сьогодні йде, чуємо, що йде не тільки одна інфекція, а й піднімає голову грип, піднімає голову сезонний нежить, тобто всякі інші віруси, зокрема аденовірус там і так далі. Тому, власне, це є найбільше. А так, якщо уточнити у вас наступне питання, просто ви коротко відповісте, бо є ще один телефонний дзвінок, але от управлінські рішення про масочний режим, вони ж діють. Ніхто їх не відміняв, це вже було сказано. Люди перестали носити маски, влада перестала менше за цим слідкувати. Знову ж таки, війна багато що змінила. І от люди, як на вашу думку, вони взагалі психологічно сприймають ковід як такий? Тобто ми розуміємо, що на початку, коли це була пандемія, в людей були панічні настрої, люди просто-напросто боялись взагалі кудись виходити, з кимось контактувати і тому подібне. Зараз до цього, звичайно, якби так просте, вже на мою думку, суб'єктивну, дуже якби понижений статус самого боязкості цього. Трішечки так віддалено. Війна почалася якраз в момент, коли десь приблизно 12% населення проживало посттравматичний стресовий розлад або посттравматичні різного характеру стресові ушкодження як відповідь на цю епідемію, як відповідь на цей ковід. Власне, ми ще були в такому стані стресу, ми проживали різні постковідні реакції. Точилася дискусія про те, на початках про те, чи вражає ковід центральну нервову систему, чи тільки легені і так далі. І спостерігаючи за епідемією і за розвитком цього захворювання, стало зрозуміло, що психологічні порушення, які йшли, психологічні проблеми, психічні проблеми, вони були пов'язані радше не скільки з самим вірусом, скільки реакцією на цю хворобу і стресовою реакцією. Це була велика травмівна подія не тільки для України, не тільки для Франківська, а й для всього світу. І частина людей, скажімо так, третина людей, населення, вона проживала ті чи інші психологічні проблеми. Зокрема, гостра реакція на стрес, якщо на самих початках ми всі страшенно боялися і реагували кожний, однією з чотирьох таких реакцій типових, бий, біжи, там, або замри, і боялися, тому вдягали оці маски, боялися навіть вийти з хати і так далі, тому що розуміли, що це може стосуватися кожного, і це несе загрозу для життя. Водночас, щодо тих постковідних реакцій, то не тільки як ПТСР, славнозвісний, про який зараз дуже багато говорять, в контексті війни і в контексті того, що це ж теж друга травмівна подія, яка нашарувалася, ми ще з цієї не вийшли, а нашарувалася на неї. Знову ж таки, ті ж самі тривожні реакції, депресивні реакції. Такий досить цікавий, така цікава психологічна відповідь на і вона спостерігалася все більше на цю епідемію, на це захворювання, на те, що діється, як... Не почали люди сприймати ковід як звичайне ГРВІ-захворювання? Ні, не почали сприймати це, тому що все одно це залишається щось незрозуміле. Ми ще маємо ту пам'ять, колективну пам'ять, що це стосувалося всіх, і це несе загрозу і несе смерть. Давайте послухаємо нашого глядача. Доброго вечора, якщо ви нас чуєте, будь ласка... Ми готові вас слухати. Добрий вечір. Добрий. Маю запитання, мабуть, до координатора з вакцинації, або, можливо, до когось інших експертів, не знаю. Чи є у нашій області можливість вакцинуватися вакциною Johnson & Johnson? І взагалі, чи можна нею зробити бустерну дозу, якщо перша доза була, перші дві дози були Pfizer або AstraZeneca? Ось таке запитання у мене. Дякуємо. І плавно переходимо до теми вакцинації. Будь ласка, пане Мико. Питання актуальне. В нас в області є, насправді, вакцина тільки не Johnson & Johnson, вакцина Janssen називається, компанія-виробник Johnson & Johnson. Так ось, цієї вакцини на складах, в яких на регіональному складі є 930 доз, ми їх розділили рівномірно по відповідних запитах від наших закладів охорони здоров'я, які надають
таку послугу, як вакцинація. Відповідно, вони є в пунктах щеплень. Що стосується, чи можна робити в бустерну дозу? Можна, якщо людина вибирає. Проте, хотілося б знову ж таки зауважити, якщо людина робила Pfizer, компанія-виробник комірнаті вакцини, і в нас є в наявності 11 900 там, з чим-то доз ще такої вакцини, то перевагу треба надавати тій вакцині, з якої ти вже вакцинувався. Враховуючи, що у державі немає AstraZeneca, відповідь – так, звичайно, можна. Стосовно того, де зробити, в пунктах щеплення. Де можна побачити роботу і графік роботи пункту щеплень, і адреси, і телефонні контакти на сайті vaccinacia.gov.ua. Там є вся інформація, вона оновлюється щоп'ятниці кожного тижня. Що стосується того, що казали колеги, я цілком згоден з тим, що ми досягли цього показника і такої стабільності більш-менш не тільки завдяки і тим процесом, які відбуваються в нашій державі, а завдяки так само вакцинації. Адже ми знаємо, що 70-80% вакцинації популяції населення, а в нас 1 300 000, плюс-мінус 300-400 людей в силу тих чи інших обставин залишили територію нашої області. Інші приїхали внутрішньо приміщені особи. Проте станом на сьогодні зроблено в області більше 970 000 щеплень. Таким чином ми вже майже підходимо під той показник охоплення до 70%. Ну, одні кажуть 70, одні 80. Саме можливо і так само вакцинація, яка в нас, вакцинальна кампанія вже почалася, вже другий рік йде, можливо, і це так само стримує той ковід, про який ми зараз говоримо. Стосовно нашого міста, ви задавали питання Олі Васильовні щодо амбулаторних пацієнтів. Так, є така ситуація, що люди, які не і вакциновані, і не вакциновані, хворіють. Вони хворіють легко, звертаються в амбулаторну службу. Ті, які хворіють тяжко, а ми спостерігаємо, крім того, що регіональний координатор ще є, маючи довіру колективу, очолюю інфекційну лікарню нашу обласну. Так ось, контингент людей, які нас потрапляють в стаціонар, а ми останній етап надання медичної допомоги таким хворим. Так ось, вразлива верства населення з тими третьою категорією, про які каже Оля Васильовна, розказувала Оля Васильовна, то треті симптоми проявляються в таких людей, як діти і старші 70 років. Важливо кожному з нас зрозуміти, або ми вакцинуємося, рятуємо своїх діточок і своє старше покоління, або потім ходимо і шукаємо можливості врятувати ту чи іншу людину. Ми розуміємо, яка зараз ситуація. Не завжди ми, як заклади охорони здоров'я, забезпечені 100% медичними препаратами, тими, якими би могли надати допомогу. Я в мене питання уточнене. А от скажіть, будь ласка, пропорція вакцинованих і невакцинованих серед тих, хто потрапляє до вас, тобто важкі? Ну, зараз, станом на сьогодні, у нас 8 чоловік в реанімації знаходиться на прямому поточному кисні. Серед 8 чоловік 6 невакцинованих, 2 вакцинованих. Але з цих 2 вакцинованих, 2 старших 85 років, плюс у них супутня патологія цукровий діабет, серцево-судинна патологія, причому запущена хронічна серцева недостатність 3-ї, 4-ї ступені. В розрізі жінок-чоловіків рівно порівну, 4 на 4. І так само цих 2, яких вакциновані, один чоловік і одна жінка старше 85 років. Ще одне слово, якщо ви дозволите, в контексті. То у вас є багато запитань, але просто пані Любов, яка нам телефонувала, вона пише вже нам у мережі Facebook, що просить таки дати відповідь, що робити їй у зв'язку з тим, що в силу певних обставин вона не може вакцинуватися, їй протипоказана вакцинація, як себе уберегти. Стосовно, якщо вона жителька нашого міста, то вона може звернутися до свого сімейного лікаря, він їй роз'яснить. Станом на сьогоднішній день протипоказань до вакцинації від COVID-19 всіми наявними в державі безоплатними вакцинами немає. Крім випадків, коли є алергічна реакція в тій чи іншій формі на компонент вакцини. Для цього пані Любі необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, він їй надасть все роз'яснення. Якщо вона не має сімейного лікаря, то я думаю, що якщо на території міста чи області, то вона може зателефонувати по місцю проживання до будь-яку амбулаторію чи центр первинної медичної допомоги, і сімейний лікар її знайдеться. Стосовно, якщо вона не хоче, в нас вакцинація добровільна в державі, не примусова. Якщо не хоче, то вона повинна себе оберігати і розуміти, якщо вона не має супутньої патології,
то рано чи пізно все рівно той чи інший вірус прийде і до неї також. Якщо вона буде вакцинована, буде хворіти легенько, звернеться до сімейного лікаря, отримує, в нас є противірусні препарати на первинній ланці, отримує свою той чи інший препарат і не буде мати тяжкий перебіг. Проте, якщо вона буде не вакцинована, вік 60+, плюс мати хронічні захворювання, вона 100% зустрінеться з тим вірусом, чи в магазині, чи в маршрутці, чи на базарі, чи в подорожі в будь-якій, чи навіть коли от зараз в цій ситуації, коли там пролунає сирена, всі збираються в одному приміщенні, так? В тому чи іншому підвалі, гаражі, там бункері. І є масове скупчення людей. Ми вже, пані Оля казала, що є ще два попередних. Під ГРВІ маскується і під розлади шлунково кишкового тракту. Якщо в людини є цей той чи інший симптом, і вона заражає, і коли вони зберуться в компанію, обов'язково така людина захворіє. Як поведеться вірус конкретно в пані Любі, не знаю. Тому я закликаю пані Любу звернутися до свого сімейного лікаря, чітко, щоб вона чітко розуміла, чи в неї є та чи інша алергія на той чи інший вид вакцини, і вакцинуватися. Дякую, з вами погоджується пані Ольга, але в мене запитання до пана Володимира. Можливо, колеги також допоможуть. Ви називали цифру 70%, якщо не помиляюсь. 70-80% від популяції населення. Наше населення що в області... Що значить від популяції населення? Ну, наприклад, нас жителів нашого краю, Прикарпаття, мільйон було, мільйон 300... Мільйон 351 тисяч. Мільйон 353 раніше, ну зараз може там 300 тисяч. Ну, то скільки відсотків ми ж не знаємо, скільки в нас... Ви можете сказати, ви кажете 70. 970 тисяч щеплень проведено. Першою дозою 464 тисячі, другою 440, якщо не більше 440 тисяч. Таким чином, якщо брати мільйон, то нам ще до 70 є трошки тягнути. Дай Бог, щоб ми до неї дійшли. Просто цифра, яку відсоток, і цифра, яка в мене є згідно офіційної інформації, яка висить на сайті міністерства, станом на 2, правда, жовтня, то в нас вакциновано повністю, вакциновано 31% населення. 421 тисяча. Правильно, 440 тисяч, там 873 тисяч. Ну, нам треба досягнути 70. Ну, так ми його не досягнемо в найближчий рік-два, я думаю, що з такими темпами. Ні, якщо темпи вакцинації збільшаться, а ми бачимо, що темпи вакцинації наростають. Я буду просто сперечатися, бо я пам'ятаю нашу розмову минулого року. Ми як були 22-й в Україні, так ми 22-й і лишились. 15. Ну, Микола Петрович, я маю офіційні дані. Тобто, до чого я веду, що 70%, про які ви говорите, нам буде досягти складно. Нам зрештою, треба нам не потрібно досягнути. Ставити, можливо, такого завдання вже зараз, бо це недосяжна цифра цього року точно. Але просто наші показники навіть менші, ніж загалом середні по Україні. Чому так? Ігор Богданович, якщо ви дозволите, перше, повністю вакциноване населення, яке є, в нас зареєстровано, це то населення, яке вакцинували через нашу мережу лікувально-профілактичних закладів первинної. Багато людей, у нас регіон специфічний, тому що багато людей з нашого регіону, вони мігрують, вони так само отримали вакцини за кордоном. Багато людей, які в нас за кордоном, не приїхали до нас з... Я все розумію, але ці цифри подаєте ви, ну, тобто ви, гості в нашій студії. Ми ж не можемо обманювати. Тобто ви ж це не пояснюєте їм, правильно? У нас по Україні зараз вакциновано, я не з претензією, щоб ви зрозуміли, у нас по Україні повністю вакциновано 36,96%. В нас по області 31%. Бустерною дозою вакциновано, ми тут говоримо, що потрібно вакцинуватися бустером, 1,76% населення громадян України вакциновані бустерною дозою. Ми не можемо говорити за всю Україну, я можу говорити тільки з нашої області. Бустерною дозою, першу бустерну дозу отримало в нашій області 64 тисячі, якщо не помиляюсь, 128 осіб. Другу бустерну дозу 1128, але... Ну, 1128 з одного мільйона 351 тисячі. Ну, в нас нема зараз мільйон жителів в нашій області. Ну, ми не знаємо, скільки. Ну, ми не можемо так стверджувати. Тому ми прирівнюємося до колишньої статистики. Проте, що ми відмічаємо? Що станом на сьогодні про бустерну дозу і про другу бустерну дозу найчастіше звертаються жителі внутрішньопереміщені. Тобто ті, які жили в великих... В великих містах, напевно, вони бачили той ажіотаж і той стрес вони пережили, коли не було куди звернутися, бо всі лікарні були, якби, ну, не можна казати, зайняті, але переповнені. І тому,
напевно, вони звертаються. Наші жителі, на превеликий жаль, про бустерну і другу, тим більше другу бустерну не думають. Якщо ви мене запитаєте, чи я вакцинований, вакцинований бустерною, так, в листопаді буде друга доза. Бустерна. Тобто, я трішечки тоді... Я закликаю всіх вакцинуватися, єдине, що я можу зробити. Є питання від нашого глядача, він запитує, чому не вакцинують військових на фронті. Я розумію, що тут немає хто прокоментувати, але все ж таки вакцинація військових, які тут, вакцинація вразливих категорій громадян, соціальних працівників, як вона ведеться зараз? Значить, станом на сьогоднішній день завдяки співпраці як первинної ланки, так департаменту охорони здоров'я і, звичайно ж, центру контролю, який виявляє. Якщо звертається в кожному, особливо в нашій області, там, де розміщені ті чи інші військові формування, є медична служба. Вони забирають матеріали, якщо потрібно, відвозять в ЦПХ. Якщо центр контролю підтверджує, вони звертаються в ту чи іншу амбулаторію і отримують той чи інший препарат, якщо потрібно. Якщо ж в нас, якщо ж треба положити такого пацієнта в стаціонар, так само ми можемо положити. Що стосується, як технічно це в нас проводиться? В нас вакциновано приблизно, станом на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, близько 800 діючих військовослужбовців, як це відбувається. Керівник того чи іншого військового формування звертається в Департамент охорони здоров'я щодо виділення тої чи іншої вакцини, яку вони, в тому числі силові структури, в тому числі соцполітика, вони збирають потребу, тобто що в них є на ті чи інші, в тому чи іншому формуванні є там 60-80 людей, які хочуть вакцинуватися коронаваком, чи Комірнаті, чи Янсеном. І просять, дайте нам таку вакцину офіційно, звертаються листом. Департамент погоджує, ми виділяємо, і тут низький уклін всім лікарям первинки, які, незважаючи на ситуацію в нашій державі, на безоплатній основі. Раніше за вакцинацію платили. Тут хочу сказати, що первинка нашого міста, первинка області, тобто лікарі загальної практики сімейної медицини разом з медичними сестрами беруть і вакцинують цих пацієнтів, цих людей, які виявили бажання вакцинуватися, на безоплатній основі. Якщо треба виїхати до людей, які маломобільні і хочуть вакцинуватися, соцполітика, ми так само виїжджаємо і вакцинуємо тих людей. Микола Петрович, вибачайте, просто ви перетягуєте на себе час, а я хочу, маю запитання до Руслана Савчука і пана Ігоря Грижака. Оці відсотки вакцинації, ці цифри, які були озвучені, вони задовільняють вас як головного епідеміолога області і вас як людину, яка професійно, є науковцем в даній сфері? Дивіться, реальний показник. Чи задовільняє, чи не задовільняє? Давайте так. Показник колективного імунітету вважається ефективним, так? Коли населення досягає вакцинації від рутинної, і десь в цьому випадку проти ковіду, 95% і вище. Вас, напевно, є зараз показник, тобто відсоток вакцинації осіб, які отримали першу, другу, можливо, вже й першу бустерну, тобто три дози. Тому, напевно, цей такий показник низький. Реально можу підтвердити, що тими даними, якими я оперую щоденно, ми маємо 70% вакцинованих осіб, які отримали комплекс вакцинальний повний, тобто першу і другу дозу. У нас є трошки більший показник, майже 78-79% – це ті, які отримали хоча б там якусь першу дозу. Тобто от показник вакцинації виглядає зараз отаким чином. І ще раз повторюю, 31, я швидше всього гадаю, що це є показник, враховуючи і наступні вже дози, тобто бустерна перша, можливо, і друга навіть. Пане Ігор. Ну, хочу вам сказати, оцінювати колективний імунітет тільки числом, скільки провакцинованих, це неправильно. Тому що там є ще питання, хто перехворів. І так це оцінюється при всіх хворобах, що входять, наприклад, в календар щеплень. Але у нас нема таких досліджень. Хоча поодинокий мій досвід, от, наприклад, зверталися люди вакцинуватися чи ні, я зробив, наприклад, антитіла, і там виявляється високі, хоча він мав би вже отримати бустерну дозу. І я навіть сам не знаю, що рекомендувати в цьому випадку, тому що він захищений, він, може, вже мав контакт із омікроном. Нема ніяких рекомендацій в цьому плані Міністерства охорони здоров'я. І тому то, що ми говоримо, значить, правильно, досягати показники потрібно. Але ми повинні знати, що ще йде природній процес. І він своє робить. Він доробляє свою роботу замість нас.
Ось. І дуже багато людей, ну, що мають імунітет, перенісши легку форму якогось там омікрону і так далі. Тому аж дуже трагедію виписувати з того, що в нас ще не все зроблено. Так, треба намагатися, бо це наша робота, це наші показники, і ми знаємо, що ми по науці ми цим захищаємо. Але ми повинні знати, що, кажу, ще і інші процеси відбуваються. Я думаю, що дійсно згодом коронавірус перейде в розряд просто ГРЗ, як той нежить. І ми вже не будемо так дуже сильно перейматися цими питаннями десь через 2 роки, я так думаю. Ось так приблизно. А в цьому плані ми робимо, що можемо, залучаємо населення, пробуємо його мобілізувати, все правильно. Але також треба мати свій здоровий глузд на це питання. От. Тому що, ну, наприклад, явні були перекоси стосовно того, що з роботи там звільняти і таке інше, хтось там приносив довідки не давали про стан здоров'я, бо всіх треба вакцинувати, не звертали уваги ні на які стани. Ну, щось це було не так, як треба. Потім вже трохи владилося, то потім вже трохи, знаєте, більше приймають і застереження. Ось. Ну, і так думаю, це все шліфується в процесі роботи. Я так дивлюся на цю справу. А давайте послухаємо телефонний дзвінок, потім наші гості ще прокоментують. Доброго вечора, вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, у мене в чоловіка діагноз такий тромбоцитопенія. Чи можна робити вакцинацію? Дякую за ваше запитання. Тромбоцитопенія? Ну, я, напевно... На тромбоцити впливає. Наприклад, цей же Янсен може вплинути. Може вплинути на тромбоцити AstraZeneca. І в цьому плані можна не рекомендувати такий тип вакцин. Можна зарекомендувати якісь ті, які мають менше побічних ефектів. Той же коронавак, нехай буде він абсолютно безпечний. За Pfizer, ну, питання було на початку, що він може трошки активізувати автоімунні процеси, тому ті люди, які лікуються від автоімунних захворювань, треба там також дивитися на питання, вибирати вакцину, яка менше впливає на ці процеси. Тобто ми тут маємо трошки право вибору, і лікарі, я думаю, це враховують. Я коротко. Микола Стобан і Володимир Дзьомак. До сімейного лікаря, сімейний лікар дивиться тромбоцити, можна вакцинуватися без проблем, якщо там немає глибокої тромбоцитопенії. Можна вакцинуватися, звичайно, визначитися з вакциною, але точно можна вакцинуватися, але перед тим обов'язково проконсультуватися своїм сімейним лікарем. Чи впливають так дуже токсично, як кажуть, вакцини на тромбоцити? Нема таких досліджень. Володимир Дзьомак хотів доповнити первинного пана Ігора. Я загалом скажу про те, що все-таки, ну, як з практичної точки зору, то дуже болісно ставлюся до профілактичних оцих всіх методів. Перша причина, все-таки я вже називав 4200 ліжок, і тоді, коли не вистачало, це є катастрофа. І потрібно з тим робити, і до таких речей не потрібно допускатися. Стосовно тих моментів, яким чином, профілактичні моменти безоплатні – це дистанція, маска. І я категорично наполягаю на вакцинації по тій причині, що вона оберігає. Я ще не чув нікого, кому би вона пошкодила. Я бачив онкохворих, я бачив з гепатитами вакцинованих, я бачив людей з ВІЛ-інфікованих вакцинованих, я бачив людей з серцево-судинною системою вакцинованих, і я бачив у реанімаціях людей, які дуже важко переносили і були не вакциновані. Я можу категорично стверджувати про те, що люди, які вакциновані, вони легше переносять, ризики захворіти і померти набагато менші. Тому все-таки вакцинація – це той момент, який формує колективний імунітет. Однозначно, люди, які перехворіли, вони теж вносять свою лепту в загальний імунітет. Але, тим не менше, потрібно використовуватися, не перехворіти і мати імунітет, а все-таки вакцинуватися. І стосовно військових,
військових. Ми реально проводили значну роботу з військовими стосовно вакцинальної кампанії. Реально, так як сказав Микола Петрович, записувалися вони, і ми з ними спілкуємося. Крім того, що вакцинували від коронавірусу, так само вакцинуємо від правця. Тобто, любі заявки, які є від військових, першочергово виконуються, тому що хлопці йдуть на фронт, вони повинні хоча б від того бути убезпечені. І окрім того, зараз в нас з'явилася вакцина від компанії Johnson. Це є вакцина, яка вводиться один раз. Тобто навіть сьогодні були звернення від військових приїхати і провакцинуватися. Тобто він приїхав у відпустку, він вакцинується однією дозою і вже має, буде мати от спокійно їхати. А далі вже за бустер, то вже тоді далі буде говорити. Ольга Савчук. Я, до речі, хочу тут додати на рахунок того, от пацієнти, які сьогодні двічі телефонували про те, що є протипокази. По-перше, дійсно, я згідна з тим, що необхідно зі своїм лікарем визначитися з протипоказом. Наступний момент. Тромбоцитопенія – це хронічне захворювання. Воно має період ремісії, воно має період загострення, і воно, можливо, на фоні якогось основного захворювання. В період ремісії немає взагалі протипоказу практично для любої вакцинації, окрім окремих живих вакцин. А тепер задумаємося на один момент, якщо є тромбоцитопенія, загострення основного захворювання плюс ковід. Тобто в даному випадку є таке поняття, як оцінка ризику. В даному випадку оцінка ризику для даного стану здоров'я пацієнта, вона нівелюється тим, яку користь принесе вакцина. Але от по цих двох питаннях я бачу просто, що комунікації з сімейними лікарями у нас все ж таки є недостатньо. От ми 4 роки працюємо практично, наш заклад над тим, щоб створити інститут сімейного лікаря. Нам дуже далеко до цього, тому що в нас постійно щось є. У нас один етап реформи, другий етап реформи, потім у нас починається коронавірусна інфекція, потім у нас розпочинається війна. І кожен раз це вносить дуже великі корективи, це стресує людей, це стресує як пацієнтів, так стресує і самих лікарів, самих медичних працівників. Вони не можуть в таких умовах адекватно сприймати і будувати свою систему медичну. Тобто людина хоче комунікувати спокійно з пацієнтом, бути захищена в тому плані, що знати, який на сьогоднішній момент є законодавча база. І ця законодавча база, ну, кожен працівник хоче, щоб вона була стабільною. Тобто я сьогодні роблю правильно, і так має бути завтра. І на завтра я удосконалююсь, тобто в даному напрямку. У нас настільки є величезна чехарда з законодавчою базою, яка, ну, одна одній не відповідає, дуже швидко змінюється. Повірте, що важко середньостатистично любому лікарю охопити той елемент, який він отримує постійно інформації. І через це так страждає інституція сімейного лікаря. Декілька разів я зверталася до наших мешканців. Якщо ви уклали декларацію просто тому, що це був колись ваш дільничний терапевт, або він просто до вас потелефонував і сказав, укладіть зі мною декларацію. Ну, ви зробили той перший крок, він не є вірний, але ви проаналізуйте, чи вам потрібен сімейний лікар, який вам потрібен сімейний лікар. І найкраще, звичайно, попитати якихось знайомих, тому що все ж таки ми вибираємо, ну, важко вибрати по якійсь сторінці по профілю, тому що по запитах там можуть родичі написати багато всякого, чого не відповідає дійсності. Тому попитати, запитати, от, наприклад, в мене така проблема, мені треба лікаря, який мене більше буде слухати. В мене старша бабця, їй з нею треба поговорити, з нею треба кожного тижня поспілкуватися по зміні препаратів до артеріального тиску і так далі. Мені треба молодшого лікаря, тобто активнішого, щоб я до нього потелефонував, раз-два ми вирішили питання. Ви розумієте, від цього кожен пацієнт максимум отримає, він буде максимум бенефіціаром. Тобто він отримує все, що йому потрібно. Тому що якщо ви уклали декларацію, ну, я вважаю, що це ефективна декларація, тому що вона не працює, вона не приносить результату. І повірте, те, про що ми зараз говоримо, спочатку ковід зробив так, що в нас є епідемія онкозахворюваності. Це є правда. Тому що люди не йшли, лікарі були в стресі, вони їх не кликали. У нас практично півтора року як таких нормальних профілактичних оглядів вони пропали. Тепер ми робимо профілактичні огляди, ми не можемо, в принципі, надолужити все те, що є втрачено. Це саме стосується туберкульозу. Не обов'язково хворіють на туберкульоз соціально незахищені верстви. Дуже часто хворіють люди, які є благополучні, які добре харчуються, але, ну, в нас є що? Стигматизація в суспільстві, різноманітна стигматизація. І ця людина, навіть якщо вона в себе підозрює туберкульоз, хоча в дійсності його немає, ця людина, яка там займає якийсь високий статус, їй складно кудись піти обстежитись, він буде шукати п'яту приватну, десь їхати в іншу область і так далі. Це неправильно. Він повинен
мати свого лікаря, він з ним скомунікує, він його або заспокоїть, або насторожить, дообстежить. І тобто людина, от терапевт, сімейний лікар – це є воротар в медицину. Треба знайти собі такого лікаря. Оці два запитання мене дуже так насторожили. Лікар тому, має бути як священник при сповіді, я зрозумів. Пані Олі, давайте ще раз запитання. Ні, дзвінок є, але я мене питання до пані Олі, тому що це в контексті того, що ви говорите. Глядач запитує, чи є у вільній продажі молнупіринавір, адже не всі заклади первинної медичної допомоги його мають. Наші всі заклади мають всі структурні підрозділи в достатній кількості на рахунок вільного продажу. Це не моя спеціалізація. Що це за препарат, до речі? Це є противірусний препарат для надання амбулаторної медичної допомоги. Це є противірусний прямий препарат. Його бажано призначати в перші 72 години, якщо ми діагностуємо і верифікуємо захворювання на коронавірусну інфекцію і визначає потребу у призначенні сімейний лікар. Дуже наші лікарі, особливо інфекціоністи, задоволені цим препаратом, тому що 2 доби і просто колосальні результати. Все-таки, що залишилося в коронавірусу? Величезна виражена загальна слабість, задишка. Є акцент, повинен бути в кожного терапевта і в кожного пацієнта акцент на своє серце. Тому що ми на початку, коли був 20-й рік, ми не знали, що викликає коронавірус міокардит. Дуже багато ми маємо цих посткоронавірусних міокардитів. На жаль, вони настільки є серйозні, що от вони викликають цей лонг-ковід. Ну, не можеш ти з цього міокардиту з ним попрощатися ніяким чином, він з тобою вже буде жити. Тому обов'язково на це повинен бути акцент. І якщо зараз навіть пацієнти хворіють, є інсомнія, тобто вночі людина не може спати, вона може спати максимально 2 години. Цей препарат, власне, він забирає цю симптоматику важкості, задишки. Причому задишка тут, ну, людина пересічна і не зобов'язана знати, від чого в неї задишка, на то є медицина. Але в більшості випадків при коронавірусі задишка серцевого походження. І це дуже грізний симптом. Якщо людина задихається... Яка вартість цього препарату середня? Я не можу вам сказати, тому що ми його не купуємо, але він є вартісний. Розподіляється Міністерством охорони здоров'я по областях і пропорційно він розподіляється по закладах первинної медико-санітарної допомоги. Тобто це на безкоштовній основі передається на первинку. Вертаємося. Давайте так. Три моменти, які ми повинні запам'ятати. Перший. Фонд профілактики рівний по долікування. Друге. Сімейний лікар не як священник, сімейний лікар як член сім'ї. Для цього наша держава дає нам безплатно сімейного лікаря, безплатно вакцину і безплатну профілактику молнопіровіром. Він є. Якщо людина має сімейного лікаря, він не треба шукати його в мережі, в аптеках, за кордоном. Він є в достатній кількості в нашій області. Знову ж таки, наша держава забезпечила нас, незважаючи на цей час, безоплатним молнопіровіром на рівні лікаря загальної практики сімейної медицини. Що потрібно? Просто звернутися до лікаря загальної практики сімейної медицини. І не всім молнопіровір можна призначати. Є певна категорія людей, які призначають, певна категорія, які не призначають. На превеликий жаль, у нас існує таке поняття. Але в вільному продажі він є чи немає? Є. Є. Все. Давайте тільки не в нашій державі. Я перебиваю знову, вибачаю. Давайте дамо слово глядачу, бо він дуже довго на дзвінку. Google терапія в нас не йде. Не потрібно ним займатися. Слухаємо глядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Прошу пана. У вас є сільний консиліум, я 2 рази перехворіла коронавірусом, провакцинувалася, і зараз маю дуже тяжкі проблеми з серцем. Ішемічну хворобу серця, мегатливу аритмію. Як ви мені скажете? Так що є всішні ці прогнози. Прогнози. Дякуємо вам. Пані Лучко сказала, що у нас тут чуть ледь не консиліум. Давайте визначимо, хто буде головний в цьому консиліумі, хто буде відповідати. Питання. Все-таки, суть питання. Питання перший раз, ну, все починається від сімейного лікаря. Препарати є, ті, які можна назначати з перших годин і з перших симптомів, вчасно звернутися, тому що це може нівелювати всі інші моменти і ті ускладнення, які от глядач, наша глядачка от називає. Якщо вчасно звернутися, вчасно приймати препарати, це усього можна уникнути. Тобто звернення, мабуть, було запізніле і на даний час, на жаль, вже потрібно звернатися знову ж таки до сімейного лікаря для так подальшої скерування до вузькопрофільних спеціалістів, які вже надавати будуть допомогу чисто професійно по своєму профілю.
зараз, напевно, лонг-ковід і постковідний міокардит. І очевидно, що пацієнтка перехворіла ковідом ще до вакцинації, в першу хвилю, а потім, ну, і залишилися ці наслідки. Вони, на жаль, лікуються досить таки важко, і це має бути дійсно в тісній співпраці з сімейним лікарем. Маємо ще один дзвінок, давайте надамо слово глядачу. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла всім лікарям, медикам сказати, що рік тому у мене сестри чоловік помер. У нього був цукровий діабет і астма, і він був в поганому стані, весь час дуже себе погано почував. І йому роблять прививку. Я сама не сестра, от я думала би, як можна, всі говорите, що противопоказань немає. А тільки, щоб вакцинувати людину, але людину ще треба подивитися, поспостерігати за такими двома діагнозами. Дякую. Ну, зрозуміле питання. Питання взагалі дуже складне. По великому рахунку, те, що поставлено, воно правильне питання. Тому що, що дійсно спричинило смерть людини після вакцинації? Це неймовірно складно встановити. Але, тому що зрештою прозвучали хронічні хвороби, весь час почував себе погано, діабет, там ще щось, серцеві хвороби, і вакцинувався, і сталася така ситуація, що він помер. Ну, тут більш-менш зрозуміло, але в цілому ми йдемо якось тут по пришвидшеній траєкторії з цим ковідом. Вакцинувався, визнається тільки кілька годин після вакцинації, що може бути ускладнення, а потім вже ні. Ніяких тут мені уточнення від режисерів. Власне, глядачка мала на увазі, що її чоловік мав цукровий діабет і астму, і через два дні після вакцинації він помер. Тобто два дні. Ну, бач. Ну, скоріш за все, тут вакцинація не встигла навіть подіяти, так? І, скоріш за все, тут не в конкретному випадку, якщо такі розклади, як ви розказуєте, то, скоріш за все, вакцинація не мала тут відношення. Але в багатьох випадках, скажімо, коли ми ще вчилися, і інструкції закордонні, всі випадки захворювання, які сталися 30 днів після вакцинації, треба якось розглядати, чи не мають вони зв'язку із вакцинацією. І тут у нас виходить вже так. У нас ні в державі ніхто не мав. Були ці випадки смерті, і ніхто не мав зв'язку з вакцинацією. Тим більше, що ми знаємо, в Хорватії припиняли вакцинацію, в Бельгії припиняли вакцинацію, в інших країнах. В нас немає якоїсь такої сміливості взятися за цю справу. І дійсно, цей випадок для мене безсумнівний, тут нема про що говорити, тут вакцинація не мала відношення. Але в деяких випадках, там траплялися в Києві чи що, деколи я маю свій особистий досвід, що треба було би розглянути зв'язок. Ну, у нас не стало сміливості. Справді, на населення може негативно вплинути така інформація, але, скоріш за все, ні. Населення досить розумне наше, і не тільки наше, а по всьому світу. І коли вони бачать, що медицина все-таки насторожує їхнє здоров'я, що навіть хороші речі, але можна оскаржувати деколи, то вони більше довір'я приділяють всій системі. А то починаються інсинуації, якісь догади, якісь розмови. І це трошки шкодить загальній справі. Ось. Я думаю, що ця вакцина в цілому доволі безпечна. Ось. Окремі випадки треба розглядати детально. І не тільки все просто, нічого нема і так далі. Ось. І в кожному випадку ми можемо знайти причину.
Ось. Чи було зв'язок, чи не було зв'язку, детально розглядається. У нас є комісії, які цим займаються. Але треба мати певну наукову і громадянську сміливість, і фахову сміливість деколи про це заявити. От. Питання будуть виникати, я думаю, неодноразово, я чув від багатьох таке, і якось на це треба відповідати. Так, будь ласка, Микола Стопан, Володимир Цьом. Але давайте коротко, бо у нас не так багато часу лишається. Будь-яке хронічне захворювання, воно має підставу для того, щоб сімейний лікар і пацієнт постійно вживав ті чи інші препарати і був під наглядом сімейного лікаря. Так ось, бронхіальна астма – це хвороба, яка базова терапія, тобто від початку встановлення діагнозу, якщо це третя, четверта стадія бронхіальної астми, до самого завершення цієї хронічної хвороби. Базова терапія, тобто те, що людина повинна постійно приймати, це є системний глюкокортикостероїд. В народі називають його гормон. Так ось, лікування ковіду також гормональне. Тому якщо люди будуть правильно отримувати лікування, яке призначає сімейний лікар чи вузькопрофільний спеціаліст, то бронхіальна астма, отримуєш гормон, серцево-судинна, цукровий діабет, перепрошую, якщо правильно підібраний препарат, то він тримає рівень цукру в крові, так? Тобто глюкози в крові, тримає на відповідному рівні. І ковідом людина захворіє, плюс ще вакцинувалася, 100% летального випадку не буде. Це перше питання. Відповідь на відповідь для цієї людини, медичної сестри. Стосовно тої жінки, яка зверталася до нас, що робити про консіліум. Так ось, дивіться, справді треба взяти на озброєння, то, що пані Оля сказала, що сімейний лікар є вхідні ворота в медицину. Треба їй, якщо в неї є міокардит і ісемічна хвороба серця, звернутися до сімейного лікаря, він дасть направлення. Дякувати Господу Богу, що ми є майже третя область в Україні, де є клінічний кардіологічний диспансер. Підійти в кардіодиспансер, зроблять ехо серця, обстежать, призначать відповідне лікування, адже це вже хронічна хвороба. І людина проживе довго і щасливо. Руслан Савчук, і в мене ще просто до вас зараз ви скажете, і ще питання в контексті, ну от на початку програми ми говорили, мені просто цікаво, не як медику, а як звичайній людині, от ці ГРВІ звичайні, які от людина йде робити тест негативний, в неї звичайний грип, чи можливо, що цей грип в процесі хвороби переходить в ковід? Ну, хочу перше допомогти тільки от відносно того, що наскільки розуміння, як несприятливі події після імунізації, це стосується і вакцинації від COVID-19, так? А у нас весь час вакцинальної кампанії не було випадків, які були б зареєстровані як НППІ, це що я зараз називаю, так? А в таких випадках у нас, ствердно кажу, є і в медичній спільноті, і в громадянському суспільстві є позиція, де ми повинні це розслідувати, і ми готові це розслідувати, якщо б такі випадки були. Тобто нам комісійно від сімейних лікарів не поступали направлень цих пацієнтів, тобто цих людей, їхніх медичних карт на розслідування в комісії, яка є при департаменті охорони здоров'я, в якій приймаємо участь і ми епідеміологи. Тому тут не треба казати, що є боязнь, немає боязні. Є позиція правильна. У нас, до слова скажу, за весь час пандемії не було жодного доручення чи вказівки, щоб приховати хоча б якийсь один випадок, а навпаки, показувати максимально все, для того, щоб насторожувати суспільство, не лякати, а насторожувати, що така небезпека є, і вона біля нас поруч ходить. Тому тут, напевно, знаєте, от буде влучною фразою, я так вважаю, важко оцінити те, що не наступило. І чи переходить грип? Дивіться, епісезон починається зараз, але почався по ГРВІ та грипу, і сказати, що грип переходить в ковід, то буде неправильно, тому що це є циркуляція штамів. В даному випадку по ковіду це є омікрон, і в випадку ГРВІ, тобто і грипу вже самого, у нас зараз, згідно прогнозів Всесвітньої організації охорони здоров'я, в цьому підсезоні 22-23 року буде циркулювати 4 штами вірусу. Це вірус Вікторія, вірус Дарвін, Австрія і Пхукет. Тобто перша лінія – це є Вікторія і Дарвін, вони якби суміжні такі, які циркулюють серед людей, серед ссавців і птахів. І друга лінія – це є Австрія і Пхукет, які циркулюють виключно серед людей. До слова, за епісезон минулого епісезону так, у нас захворіло 263 тисячі людей. Це від жовтня 21 по травень 22 року. І вже від січня місяця цього року по вересень місяць, знову ж таки, сьогоднішнього дня, фактично, ми маємо 151 тисячу людей, які інфікувалися ГРВІ. Тобто у нас поки що за період, вже зараз, початку цього підсезону, вже по цих пару днів, не зафіксовано жодного ще випадку, де є циркуляція хоча б одного із цих штамів вірусу грипу як такого. У нас є тест-системи в лабораторії вірусологічні, де ми готові сьогодні тестувати, само собою, як ковід, ви це вже знаєте, і
ідентифікувати штами вірусів, які сьогодні циркулюють, за прогнозами ВООЗ, в нашій державі. Дякуємо. Я не пам'ятаю, чи є на зараз глядач на зв'язку? Є, є. Є. Тоді давайте послухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, вітаємо вас. Так, слухаю. Слухаємо вас. Алло. Слухаємо вас, добрий вечір. Алло. Слухаємо вас. Алло, ви мене чуєте? Чуємо. Я з Косівського району, 81 рік. Я у 2005 році пережив інсульт. Я взагалі маю два інсульти, два інфаркти. У вас великі спеціалісти сидять. Я хотів би знати, чи варто вакцинуватися такій людині, яка пройшла великий шлях. Скажіть мені, будьте добрі, чи варто вакцинуватися. Дякуємо. А давайте Радислав Петрів вам скаже. Лікар-психолог, так? Ну, так. Лікар загальної практики сімейної медицини. Однозначно потрібно вакцинуватися, тому що ризик, якщо не завакцинуватися, при такому анамнезі, два інсульти, два інфаркти, є дуже загрозливим щодо, якщо людина зустрінеться з коронавірусом, чи вона його переживе. Тому запобігти цьому потрібно. Але от наша, от навіть і цей випадок, да, от і ці дзвінки свідчать про одну проблему, яка виникає в контексті вакцинації, як на мій погляд, лікаря-психолога. Це питання комунікації. Комунікації між лікарем, сімейним лікарем, ну, це, і пацієнтом. Тобто довіри один до одного, налагодження ось цих мостиків. Друге, от в контексті вакцинації було би цікаво порівняти, а скільки в нас людей в області ще не мають сімейного лікаря? Близько 100 тисяч, я вам скажу. Близько 100 тисяч. Тобто це ті люди, які ті люди, які під питанням, чи будуть теж вакцинуватися. Тому що всі оці моменти, да, от комісія, потім те, що чи виникло це після вакцини, оцей стан, чи він був спровокований якимось іншими речами. Такими воротами, як дійсно сказав пан Микола, є сімейний лікар, який компетентний, він як менеджер, тобто він може взяти будь-якого іншого лікаря, фахового, вузького спеціаліста, да, який може, от як в пані Люби, який потрібно полікувати постковідний синдром і оцей постковідний міокардит, і це чи треба вже зробити. Але знову ж таки, ми впираємося в сімейного лікаря, в сімейну медицину. На сьогодні, власне, це є те вістря, яке допоможе нам і захистити наше населення, нашу Франківщину, ну і взагалі там Україну, якщо брати в широкому смислі, від коронавірусу, від інших інфекцій. І ми говоримо сьогодні про вакцинацію тільки в контексті ковіду, да? А дифтерія, а правець, а вакцинація, яка йде дітей від туберкульозу, навіть БЦЖ і так далі, оці вакцини. Далі, інші інфекції, які від грипу, знову ж та ж сама вакцина. Тобто тут взагалі кінь не валявся від вакцинації щодо грипу. А це є не менш грізне захворювання, яке теж вражає і серце, воно вражає і легені. Мало того, воно ще і дійсно має певні зміни на центральну нервову систему і позаяк на психічне реагування на те все, що відбувається в нас в країні. В ситуації того, що йдуть такі величезні міграційні потоки, йдуть люди, переселяються, рухаються. Тобто ми зараз от в такому оце колесо переміщення, воно крутиться зараз в рази швидше. І відповідно приносяться і нові інфекції. Зараз знову ж таки, не знаю, скільки там випадків, здається, 4 нової, якоїсь абсолютно нової вірусної інфекції, мавпячої віспи. Інші інфекції, які є в нас в горах, хантавірусна інфекція, да, там ще інші інфекції, які є, і про які треба теж треба говорити, і теж є способи запобігання. Так, хочу завершу, да, що кращого, ніж вакцина у сфері запобігання інфекції і подолання цього невидимого ворога, людство ще на сьогодні нічого не вигадало. Так, слухаємо телефонний дзвінок. Вітаємо вас в ефірі, слухаємо ваше запитання. Добрий вечір.
Алло, добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло. Слухаємо вас. Я хотіла запитатися, я вікна тата перехворіла на коронавірус. І чи можна вакцинуватися, якщо в мене варикозне розширення вен? Треба. Так, кажуть всі присутні, що можна. Треба. Так, можна одну репліку? Так, будь ласка, дивіться, дуже багато є дискусії, можна, не можна, хочемо, не хочемо. В кожній країні, кожна країна приймала для себе законодавство відповідно до вакцинації, до режиму вакцинації, в тому числі коронавірусної. У нас є біля при Міністерстві охорони здоров'я спеціальна група НТГІ, тобто яка вирішує, засідає з регулярністю, ну, від випадку до випадку, потреби оцінювання епідеміологічної ситуації і запобігання цій епідеміологічній ситуації. Це є певні експерти, які вважаються експертами в нашій країні, вони збираються, і кожен має свою вузьку галузь, і в комплаєнсі всі разом вони видають такі спеціальні постанови, які потім затверджуються Міністерством охорони здоров'я наказом до виконання у всіх галузях. Тобто, таким чином ми дізнавалися про те, що необхідно щепитися, які вакцини, з якими поєднуються від коронавірусу, чи можна одночасно щепити грип і коронавірусну вакцину і так далі. Це є все дуже цікаво, це, наприклад, наші глядачі з цим можуть ознайомитися на Центрі громадського здоров'я. Централізовано це все можна почитати. Це є надзвичайно цікаво і пізнавально навіть для себе. Ми це поширюємо постійно у себе на Фейсбуці, тому що це є потрібно. Що я ще хочу сказати? Це постійно, так як ви кажете, воно змінюється. Можливо, через місяць, через півроку система того, як ми вакцинуємо від коронавірусної інфекції, вона зміниться. Але давайте ми на сьогоднішній момент маємо вакцину, вона є безкоштовна, вона є якісна, нею вакцинуються у всьому світі. Це не вакцинуються українці, тобто, тому що чомусь до нас, до наших продуктів традиційно є якась недовіра, особливо що стосується імунобіологічних препаратів. І брати на себе відповідальність, щоб хтось в ефірі чи на якихось зібраннях казав, що ви не вакцинуєтеся, це є отрута, це є злочин. Тому що ця людина на себе бере відповідальність. Якщо ти загітуєш, бодай би, одну людину не вакцинуватися, ця людина піде, заразиться тим важким штамом, нехай він десь дельту зловить і він після того помре. Це відповідальність на все життя. Яке ти маєш право? Ти можеш вирішувати за себе, хоча двічі треба подумати. Ти все-таки є в соціумі, ти є в сім'ї, ти цінний для своїх родичів. І тобі необхідно себе захистити. Держава дає тобі чим захиститися, і держава дає на сьогоднішній момент напрямки, за які відповідають спеціалісти, які рекомендують тим чи іншим чином це робити. Давайте ми все-таки якось зорганізуємося і будемо все законним шляхом робити. Тому що коли наші громадяни, умовно кажучи, переїжджають кордон, вони в швидкість знижують до 60 автоматично. Нас таке не спостерігається. Чому? Чому так ображати свою державу і чому її так настільки не доверяти? Не будемо ображати свою державу. Більше того, скажу, що ми намагались на сьогоднішній ефір знайти антивакса якогось, бодай якогось. Нам я цього знаю, не вдалося, тому таких людей стає, очевидно, можливо, менше. Я, до речі, принагідно прошу наших режисерів, вже будемо підсумовувати через 8 хвилин нашу програму, тож які там результати голосування. Хто ще не проголосував на сторінці Галичина ТВ у Фейсбук, будь ласка, зробіть це, нам цікава ваша думка. І переходимо до дуже важливої теми мавпича. Віспа, так, про яку багато говорять, про якої вже лякають, і, власне, що воно таке, наскільки воно небезпечне. Знаємо, що в Україні вже зафіксовані випадки, чи в нашій області є підозри. Пане Руслан. Дякую. Істо, для нашої країни це є нова інфекція, при тому, що у світі вона вже циркулює. А на 20 липня, за повідомленням генерального директора ВООЗ, у світі вже є зафіксовано 16 тисяч випадків нових. В 75 країнах світу. А в нашій державі ми маємо протягом вересня місяця за короткий період, це протягом десь 10 днів, є вже 3-4 підтверджений випадок, тобто 4 випадки є. В нас в області немає? В нас в області немає, це точно немає. А інформація, скажімо, в якійсь мірі розголошувати дані тих пацієнтів, не може ніхто, тобто, але знову ж таки, і ми таких даних у себе не маємо. Мавпича віспа, тобто для того, щоб ми сьогодні її могли діагностувати, у нас в лабораторії є тест-системис, так, ми можемо зробити порядка 100 досліджень протягом одного робочого дня, і це сьогодні не складає абсолютно ніяких труднощів. Вся симптоматика, яка сьогодні є, вона й доступна в мережі, ми самі розуміємо, що це є і висипання на шкірних покривах, навіть може бути і на слизових. І це безпосередньо вже повинен десь там сімейний лікар
таке захворювання, скажімо так, під знаком питання, але діагностувати. Якийсь механізм передачі, так, це при контакті, може бути і через кров. Переважно це буває навіть і у тих випадках, коли, ну не переважно, це буває і у випадках, коли є контакти між чоловіками сексуального характеру, скажімо так. Тобто це теж описано є у літературі, що такі от можуть бути випадки. Також може передаватися через ті навіть вміст, тих пухірців, які сьогодні вони вскриваються, і також через руку потискання це може передатися. Тобто от таке коротеньке от поле для того, щоб розуміти, що це таке. А я, які ще симптоми? Я не скажу, що це має сьогодні таке от масове поширення наподобі ковід чи ГРВІ, так, але тим не менше такі випадки вже є зафіксовані. Тобто я думаю, що ми невелику кількістю цих випадків в країні обмежимося, скажімо так. Такі випадки будуть виявлені вчасно, лабораторне підтвердження, і нашими медиками, як завжди, успішно проліковані. Микола Стобан, Володимир Дзьомбик, будь ласка. Давайте почнемо з Володимира Дзьомбика, а потім дамо слово Миколі Стобану. Ну, всіх на слуху стосовно цього захворювання, і, в принципі, медицина до цього так само готова. Є певні розповсюджені методичні рекомендації, симптоми. Стосовно симптомів, це з особливостю з тих симптомів, то що крім того, що є лихоманка, крім того, що є загальна слабість, м'язева слабість, звертається увагу, це є збільшення пакету лімфовузлів, збільшення значне, вони болючі, і після того, вже коли появляється висипання, появляється на обличчі і далі поширюється на тіло, в принципі, це може насторожити про те, що можна запідозрити от, дане захворювання. Відповідно, сімейна медицина, всі медики знають і розуміють, що в нас є методики підтвердження, сказав Руслан Миколаївич, вони знають механізми забору і куди відправляють, яким чином відправляють, це вже в нас налагоджено. Тобто ці речі на даний час вони є на контролі і моніторяться постійно. Микола Стобан, прошу. Ну, давайте насправді подивимося так. Так, підтверджено більше 16 тисяч випадків в світі, але цей вірус відомий вже настільки, що ну, це просто він піднімається наверх. Це свідчить про те, що все ж таки інфекційну службу, так само, як і лікарі загальної практики сімейної медицини, треба не тільки підтримувати і розвивати. В нашій області, в державі, зокрема. Проте, вірус мавпічої віспи відомий з 70-го року, його там в Республіці Конго колись дуже давно, в 9-річного хлопчика знайшли. Так ось, клініка поділяється на два періоди, тобто клінічних проявів. Перший період – це період інвазії, це коли вірус попадає і так далі, і проникає чи попадає в організм людини від тварини або повітряно-крапельним шляхом, або від тісного контакту. Що стосується періоду інвазії від 0 до 5 діб, всі ці симптоми, про які казав і Руслан Миколаївич, і Володимир Богданович. І другий період після п'яти діб – це, власне, період висипань. Це ноги, руки, долоні, стопи, ну і шкіра, і в тому числі слизові оболонки. Що стосується лікування. Зараз знову, давайте, що стосується лікування виключно симптоматичне. Виключно симптоматичне, проте вже є препарат, якщо я не помиляюся, щоб я вам чітко його назвав. Я зараз спеціально записав, я розумію. Я думав, що ви його витягнути, так сказати. Він є у вільному продажі. Ну, в нас поки що його немає. Я вам мушу його зачитати, щоб я не... Поки Микола Петрович шукає препарат, я щось по сімейній медицині скажу. Тому що ми все-таки готуємося. Я не згідна з тим, що ми готові до вірусу. Ми до нього абсолютно не готові. Якщо подивитися, що говорять епідеміологи країн, в яких є, власне, вже, ну, ще не епідемія, але майже епідемія, саме перше застереження – це коли пацієнт у себе ідентифікував перші симптоми вірусу, не виходити з хати просто і не контактувати 7-10 днів ні з ким. От уявіть собі, просто це процес, який перериває і під ланцюг. Якщо цей процес на самому початку не перервати, а маючи досвід з коронавірусом, коли при кожному симптомі люди звертаються до сімейного лікаря в поліклініку, то ви розумієте, що всі сімейні лікарі захворіють. І просто первинна ланка, вона ляже.
вона на той період часу, коли от цей перша хвиля захворюваності, ну, говоримо речі, ну, ми постійно якось гіпотетично ці речі ховаємо. Ми готові. Ми не готові ні до чого. Препаратів немає, вакцини є у світі 2 мільйони доз, і вони є розподілені по окремих країнах, доступу до них немає, і поки та вакцина до нас дійде, є питання. Наскільки та вакцина потрібна, також є питання, тому що це такий вірус, який, по суті, в більшості випадків протікає як легке захворювання, як опорізуючий лиша, який практично багато людей знали, що він є. От саме такий основний посил колег, які кажуть, власне, ізолювати пацієнта хворого вдома. 100% перехворіє вся родина, це треба розуміти. 100% з ними треба дистанційно тримати контакт. І отут є питання етики, деонтології, медичних всяких елементів. Ментальність. Тому що пацієнт захоче спілкування. Отут, власне, краще вже займатися телемедициною, засобами відеозв'язку і так далі. Якщо пацієнт на це погодиться. Якщо пацієнт не погодиться, засоби індивідуального захисту, які в нас є, вони від тої віспи практично нас захищати тільки будуть, коли буде протичумний костюм 4-го типу. Ну, не будуть лікарі сидіти в протичумних костюмах 4-го типу, тому що це є повний камуфляж. Це треба розуміти, до цього треба бути готовими. Ну, наскільки я розумію, на сьогоднішній момент є всі 4 людини, які захворіли, вони не приїхали ні звідки, і вони контакту ні з ким не мали. І тут виникає питання, чи це є вірус, який в нас є в країні, і він мутував, так само, як він мутував в інших країнах і передався, чи це є завезений вірус, хтось привіз, людина сконтактувала, а тих ще 10-15 контактів не ідентифіковані. Тут є дуже багато запитань. І, власне, це є великий буде виклик, великий ризик, просто ми вже будемо за цим спостерігати. Ми маємо досвід коронавірусної інфекції і бажано з цього досвіду винести результат, не сіяти паніку, не ускладнювати собі життя і ну, бажано зробити так, щоб медицина не лягла, щоб вона могла все-таки всім допомогти. І на ці такі не дуже веселі. Препарат називається тековірмат. Я обіцяв сказати. Тековірмат. Він є в загальному досвіді. Ні, це не реклама. Просто, щоб люди розуміли, він немає. Дуже мало. І в окремих країнах. В окремих країнах. Але для нас важливо те, що я казав, щоб люди запам'ятали. До себе в лікарню ви хворих не візьмете. Люди запам'ятали, що медицина не безрозмірна. У нас є глибокий сумнівний, навіть сумний, я би сказав, не то, що сумнівний, чи це добре, чи зле, а сумний досвід тому, що коли був ковід, багато людей нарікало, що сімейний лікар не допускає, де приходить додому. Сімейний лікар не того не приходив додому, що він не хотів, а він розумів, що він заразиться цим ковідом. І він дистанційно це керував. Так ось, як колись ковід, а зараз ковід, вони два різних ковіда. Тоді потребували госпіталізації, зараз завдяки вакцинації, в тому числі, не потребують госпіталізації, можна вдома отримати лікування чи амбулаторно. Так само мавпича віспа, вона не є тяжка, її можна лікувати амбулаторно вдома, в тому числі дистанційно. Але тут виникає одне питання. Нашого я згідно усім висновків психології, але нашої ментальності. Скільки ви знаєте людей, наприклад, я знаю дуже багатьох, що я знаю, що в нього ковід, а він ходить по вулиці. Отут таке не пройде. Якщо людина, яка захворіє, дай Бог, щоб не захворіла, але якщо такі люди будуть і будуть ходити з мавпичою віспою по магазинах, ресторанах люди і по всьому, то це буде візуально буде видно. Буде епідемія. Тому я закликаю всіх, дотримуйтеся. Давайте ставимо три крапки. І подивимося, як проголосували наші телеглядачі. Власне, скільки разів ви вже вакцинувалися? 54% вакцинувалися двічі, 33% тричі, кіносвідомі телеглядачі, 8% жодного, 5% один. Тих, хто вакцинувався, 4 не було в коментарях. Так що, ну, ми знаємо, що міський голова Івано-Франківська вакцинувався, хто ще доєднається до його прикладу. І я сподіваюся теж вакцинуватись після 16 жовтня, тому ми всіх закликаємо мешканців області вакцинуватися. Ми ставимо три крапки, розуміємо, що вакцини в області є достатньо. Вакцинуватися слід, ліжко-місць при потребі також вистачає зараз. Поки і що. Будемо сподіватися, що нас очікує легкий епідеміологічний сезон з мінімальною захворюваністю. Будемо сподіватися, дякуємо нашим телеглядачам і принагідно дякуємо нашим Збройним силам, нашим захисникам, які дали нам можливість сьогодні провести цей ефір разом з вами. Побачимося в наступних випусках.